Олексій? Так, слухайте, ну вже сьогодні ж згадували, от в цій студії 5 хвилин тому, ви кажете, от треба. Ви рік часу при владі, абсолютній владі, абсолютній. Президент ваш, прем'єр, кабінет міністрів, більшість в Верховній Раді. Від кого ви чекаєте, ну, дій? Це ваші дії мають бути. Якщо ви кажете про правоохоронні органи, з якими ви кажете, стикалися, вони неправильно себе поводили, от як адвокат, так? Ну то знімайте. Кого треба зняти? Міністра внутрішніх справ? Знімайте. Відправляли ж Кабмін. Треба зразу відправити і міністра внутрішніх справ. Прокурора? Це в ваших руках. Уже Рябу Шапку вигнали, це правильне рішення. Служба безпеки? В ваших руках. Що вам ще треба? ДБР так само вже під вашим контролем. Що ще треба? Для того, щоб навести лад. А для цього, я вам скажу, треба політична воля, а не ділюга спочатку посад міністерських, голів обласних адміністрацій. Зараз у вас час ділюги списків на вибори в органи місцевого самоврядування. Вам немає часу займатися справами, які потребує і які вимагає українське суспільство. Коли обіцяли, що будуть посадки, та коли? Весною. Вже літо закінчується. Ні минулого ніхто не садив весни, ні цієї весни. Ну, та урожай від по осені вас, збирають. Так. А, ну завжди. По осені. Я думаю, урожай не той збирають по осені, а по виборах 25 жовтня. От тоді інший урожай будуть збирати. Не знаю, в яких еквівалентах. Тому я розумію, що вам тяжко відповідати. Правильно Анатолій сказав, вас послали, як то делегували на фронт, так? Олександр, але єдиний, хто взяв на себе відповідальність. Ну, я не хочу виправдовувати телеканал нікого, але запросив. Я вам ще раз говорю, такого в Україні ще не було абсолютизму, коли повністю вся абсолютна влада знаходиться у однієї політичної сили і персонально у президента України. Все в ваших руках. Когось не подобається, знімайте. Треба міняти якісь положення. Верховна Рада проголосувала, Кабінет міністрів проголосував. Поміняли положення. В цьому немає ніяких проблем. Є проблема в політичній волі. І є проблема в тому, що треба перестати грати в підкилимні ігри. І займатися своїми персональними якимись питаннями і влаштуванням або своїх колег на якісь посади. Розумієте, справа в тому, що от ви зараз ну, дуже грамотно, політично дієте. От я як народний депутат. Ні, ні. Я вам скажу, коли була фракція «Свободи» в парламенті, от нас було 37 чоловік. 37 чоловік, так. Ми відповідали повністю і за кожного депутата, і в цілому за фракцію, за партію. І ми не казали, що хтось щось зробив. От ні, оце він там. Або от я роблю, а мене не цікавить. Ні, ви є влада. І ще раз, я вас не перебував. Я ще раз кажу, ви є влада. І не треба відокремлювати президента, прем'єра з кабінету міністрів і фракцією з партією. Ні, це одне ціле. І ви повинні нести повну політичну відповідальність.